Російська війна не зупиняє українську культуру. Українці зберігають і творять її сьогодні за підтримки Європейського Союзу. Разом зберігаємо музейні колекції та старовинну архітектуру. Разом творимо літературу, музику, нове мистецтво, гранти незалежним митцям та проєкти для збереження історичних пам'яток. ЄС підтримує Україну всебічно. Разом зберігаємо, разом творимо. Разом ми – Європа.